квіти на синову могилу. А обратите внимание, это 163-й мешок. Говорим, какой 163-й? У нас и падение по 124-му. Через недбальство працівників судмедекспертизи рідним довелося двічі проводжати в останню путь свого героя. Диму без труби не буває. Людям лишається лише чекати і дивитися, як кожного дня у небо над їхнім містом здіймаються отруйно помаранчеві хмари. Громадські активісти намагаються вибороти у Арселора право дихати чистим повітрям. Як зберегти душевне здоров'я? Достатньо внести просто ярких красок в свою життя. Україна попереду всієї Європи за кількістю людей з психічними розладами. Кольори модної осені. Кривий Рог – це той міст, де живуть модниці, укушені модою. Поради модницям і модникам від стилістів і дизайнерів одягу.